Структури міського управління освіти не змінюватимуть. Виконком скасував рішення, за яким мали ліквідувати районні відділи освіти та об'єднати їх у єдину систему. Так, у міськраді хотіли створити єдиний освітній центр, який охопив би усю шкільну та дошкільну сфери. Рішення вже у четвер мала б затвердити на засіданні сесії міської ради. Як повідомив міський голова Львова Андрій Садовий, зміни у структурі потрібні, але їх не робитимуть поспіхом. На пленарне засідання сесії міської ради я буду виносити пропозицію, щоб внести зміни до ухвали, яка була прийнята. Суть тих змін буде наступна. Ми доєднаємо існуючі районні відділи освіти до управління, щоб, як я і говорив, була одна вертикаль і один центр прийняття рішень. І ця ухвала буде вступати в дію з 1 січня 2012 року. Тобто треба робити все виважено, інтелігентно, маючи повагу до освітянського середовища. Раніше освітяни, побоюючись таких швидких змін, просили відтермінувати прийняття рішення.